Автори відомі казки у одній виставі підготували для рівнян у Рівненському театрі «Ляльок». Це казковий мікс, в якому розповідають про єдність Всесвіту та людини, зізнаються у театрі. У постановці «Плавачовен» казок «Повон» гратимуть найкращі актори. А режисером постановки стала артистка театру Олена Ткачук. Вона розповідає, не втомлюється відкривати нові можливості ляльки і доносити результат на розсуд глядачеві. Ідея створення цієї вистави виникла давно, тим паче, що приурочена вона і до дня народження театру, зокрема, але плюс ми ще маємо дві актриси, це заслужені артистки України Франческа Барабаш і Алла Чаруха, які були ювілярками в цьому році, вони відсвяткували ювілей. Вистава побудована на міксі декількох казок, і українські, і російські, і казки народів світу, там чотири казки об'єднані в одну виставу. В виставі вони об'єднуються. Найкращі казки розповідала бабуся, кажуть у театрі, тому саме у такому форматі і підготували постановку. А саму виставу презентуватимуть до дня заснування театру, яке цьогоріч у листопаді саме святкують уже в 42-й раз. Саме тому, кажуть, у постановці беруть участь ветерани сцени. В нашій виставі от такі три бабусі, три такі чарівниці, які розказують кожна свою казку. Все це пов'язано із історією нашого краю, підв'язано до нашого регіону, до Рівненщини, до Полісся. Тут звучить фольклорна музика, автентична музика, де записана була в Зарічнянському, Дубровицькому районах, Володимирецький район представлений у виставі. Окрім різноманітних костюмів та яскравих декорацій, рівнян тішитиме і сучасна музика. Також у постановці лунатимуть автентичні пісні та танці Полісся, які підготували аранжувальники у сучасному, зовсім незвичному варіанті. Вже були чітко вставлені музичні добутки, твори, це автентичні фольклорні твори. І їх треба було зробити на їх аранжування. Завдання стояло зробити його сучасним, в сучасних стилях, більш, так би мовити, електронної музики, але з етномотивами. І зробити її доступною не клубного варіанту, де можна потанцювати і кажеш відірватися, а орієнтовано 3+, тобто для маленьких діток. Отримати задоволення від вистави можна буде вже цієї суботи, а далі потрібно лише слідкувати за афішою Рівненського театру «Ляльок». А там обіцяють, що нова вистава «Плавачовен казок повен» байдужим нікого не залишить. Аліна Приманк, Дмитро Спіченко, у ритмі подій.